Доброго дня, вельмишановні члени журі та всі присутні. Я Жук Максим, учень 11 класу ОЗН Харківський ліцей Сокирянської міської ради. Вашій увазі пропоную основні результати дослідницької роботи на тему гніздування ластівки сільської. Життя ластівки тісно пов'язане з людиною. Ці птахи пристосувалися до життя поряд з людиною – синантропи. Вони почуваються поряд з оселенням людей досить безпечно. Приносять значну користь, адже знищують різноманітних шкідників – садів та городів. Актуальність досліджень полягає в тому, що часи, коли цих птахів обгонювали, минули. Якщо раніше гніздо ластівки під дахом вважалося великим благом, то тепер це стало зайвими клопотами. Кількість ластівок та їх гніздо в нашому краї постійно зменшується. Тому виникла ідея зробити роботу, яка би допомогла зберегти і збільшити популяцію ластівок у нашому краї. Мета роботи – привернути увагу жителів району до проблем охорони птахів та їх природних біотопів через пропаганду охорони ластівки сільської. Збільшити чисельність популяції ластівок, створюючи штучні гніздівлі. Розвинути почуття прекрасного та відчуття відповідальності за збереження птахів для нащадків. Завдання роботи. Дослідити та вивчити особливості гніздування, виготовити та встановити штучне гніздо для ластівок, висвітлювати досвід з даного питання у засобах масової інформації. Об'єктом дослідження є ластівка сільська. Предметом дослідження є біологія розмноження виду в умовах створення штучного гнізда. Під час виконання нашої роботи ми використовували такі методи дослідження – пошукові, спостереження, аналіз та порівняння та практичні. Виконання роботи розпочали опрацювання інформаційних ресурсів та вивчення особливостей будови розмноження, середовища життя та місця харчування ластівки сільської. Минулого року весною нами були проведені спостереження за прильотом ластівок. Вивчали їх поведінку після того, як вони помітили, що їх гніздечко зруйноване. У житті птахів, як і інших тварин, спостерігаються сезонні явища, реакції на зміну умов довкілля. Попри розповсюджену думку, що птахи самі можуть за себе подбати, ми вирішили зробити добру справу – попіклуватися про природу і збудувати гніздечко. Для того, щоб воно міцно трималося і більше не падало, використали залізну основу. Було знайдено прутики із використаного профілю, які з'єднали між собою і прикріпили до місця, де колись було перше гніздечко. Після того, як була зроблена хороша основа і гніздечко міцно трималося, ми подбали і пролили ліжечко, де солодко спатимуть наші ластів'ята. Ми назбирали соломинки, різних засушених трав і акуратно склали їх у гніздечко. А ще неподалік курника нами були знайдені пілінки, які також використали у будівництві. Ми спостерігали за птахами від початку гніздування у штучно створеному гнізді і до закінчення батьківського піклування та виліту із гнізда. Реєстрували час відкладання яєць, термін та порядок їх насиження батьками та час вилуплення пташенят. 10 травня дві ластівки літали у пошуках гнізда. 17 травня ми виготовили гніздечко. Через 3 дні ластівки поселились у гніздечко. 28 травня самка відклала яєчка. 9 червня поява пташенят. 29 червня наші ластів'ята вилетіли із гнізда. На підставі досліджень було зроблено висновки щодо охорони даного виду ластівок та можливості їм допомогти способом створення штучних гнізд для гніздування. Протягом літа у нашому штучно створеному гнізді виявилося 2 виводки ластів'ят. Практичне значення роботи. Робота може бути використана учнями для поглиблення знань про спосіб життя ластівок, користь птаха, привернути увагу до збереження та відтворення кількості птахів. Наша робота – це маленька непрофесійна спроба люблячих природу та свій край дітей вивчити, описати цих казкових птахів, привернути увагу до збереження їх. Ластівка – казковий птах. За народним повір'ям, ластівка стереже щастя та підпускає лихо. Бережіть цих прекрасних птахів. Дякую за увагу!